Розвиток інфраструктури передбачає створення робочих місць. Кожне робоче місце – це укладення контракту індивідуального строкового або колективного договору. Для чого ці колективні договори потрібні? Для того, щоб були прописані чітко правила гри. І саме головне, на сьогоднішній день, на чому Національна служба посередництва і примирення хоче загострити увагу, що спокійний мир краще за гарну війну, що ніяким чином не можна дозволити зробити так, щоб у нас виникли чинники дестабілізації. Що значить, означає чинник дестабілізації? Це коли не виплачується заробітна плата, або невчасно виплачується, або не виплачуються якісь інші премії, або надбавки. Людина повинна піти у суд і захистити свої права. В суді, як правило, розглядається що? Колективна угода або індивідуальна угода.